Чернігові засідала президія громадської ради при Чернігівській обласній державній адміністрації. Зібрались керівники профільних комітетів із напрямків діяльності, які обговорювали порядок денний чергового засідання ради. Ми сьогодні зібрались для того, щоб підготувати організаційні питання до початку проведення засідання громадської ради. Серед важливих питань, що виноситимуться на розгляд, були, наприклад, щодо підтримки звернення колег із Полтавщини про необхідність підвищення пенсій працівникам силових структур і про антикорупційну програму. Друге питання, ініціатор, голова комітету Діміденко підготував проєкт звернення до голови Чернігівської обласної державної адміністрації В'ячеслава Анатолійовича Чауса щодо незадовільного стану реалізації антикорупційної програми. Голова громадської ради також розповів, що сьогодні мав першу зустріч з новопризначеним головою ОДА. Сьогодні В'ячеслав Анатолійович запросив мене на зустріч, я як голова був у нього, ця зустріч відбулася, ми поговорили по багатьом питанням, хоча часу було, на жаль, небагато. Я всі проблемні питання, так сказати, йому сказав. За словами Ігоря Москаленка, голова Чернігівської обласної державної адміністрації пообіцяв прийти на чергове засідання громадської ради та поспілкуватись з громадськістю.